Привіт! Бог каже, шануй мене, але люди перестали шанувати Бога, знаходять собі ідолів, поклоняються спортсменам, політикам, президентам, акторам, але хтось просто грошами. Але Бог каже, не роби собі ідолів, бо за це приходить прокляття. Саме тому Ісус Христос показує книги Апокаліпсису, відкриває печатки вершників і сатану, який відвертає людей від Бога, що вони поклонялися кумирам, ідолам, лже-релігіям, але не Ісуса, не Бога. За це все приходить війни, голод, смерть, пекло. Нам потрібно визнавати помилок, гріхів, глибоке покаяння і не вертати до Бога, адже перемога і мир, порядок, зцілення та відновлення дає тільки Бог, але вибір залишається за людиною. Якщо ви не є частиною церкви, напиши мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Хай Бог береже вас.